Рівненська культура в надійних руках. Очільник краю Сергій Рибачок під час традиційної зустрічі із місцевими журналістами представив громадськості своїх радників. Зокрема, за культурний напрямок Рівненщини будуть відповідати лідер гурту «Атвінта» Юрій Журавель та поет Андрій Пермяков. Власне, із паном Андрієм ми сьогодні і поговоримо про стан культури та про те, які світські заходи планують провести у нашому краї вже найближчим часом. Вже традиційно у цій порі з вами програма «Гість у студії». Мене звати Юлія Бублей. Вітаю вас. Пане Андрію, рада вітати і вас у нашій студії. Ваше призначення радником очільника краю рівненський культурний бомон сприйняв на ура. Зокрема, в соцмережах пишуть, цитую, «Гемберг, Журавель, Пермяков, може дійсно з такими радниками на Рівненщині якийсь толк буде». Власне, як ви нині оцінюєте культурне життя краю, які бачите сильні та слабкі сторони? Ну, я б, ви сказали саме початку, Рівненщина, рівненська культура в надійних руках. Це ще рано, я думаю, про це говорити, тому що дуже багато є речей, на які треба звертати увагу. Це було, ну, трошки, можливо, і несподівано, тому що мені запропонували, ви знаєте, це громадська така посада, це ми не отримуємо ніяких з цього коштів, ми витрачаємо свій час, знання, якісь наші компетенції можуть бути, стати у нагоді для того, щоб щось змінити. І мені подобається цей момент, що змін потребують, і голова адміністрації хоче такого, і він взяв людей, які б зі сторони подивились і могли щось порадити, і напрацьовувати якісь моменти. І, звісно, треба якесь стратегічне бачення розвитку області взагалі, але поки ми будемо стратегічно дивитися, стратегічно розписувати, це дуже важливі речі, бачити, що ми хочемо, куди ми йдемо, і вже по цим напрямкам якісь мають бути напрацювання, якісь проекти, якісь роботи для того, щоб не застоювалось, а життя вирувало, і в тому числі і культурне життя. І тут потрібна і допомога, і громадськості. І ми будемо це робити, ми спитаємо, хто які бачить моменти, щоб можна було би зробити гарно. І робота з... Бо культура таке дуже широке розуміння, і ви питали, там я зараз перескочу, але ви питали, які плюси і які мінуси так. У нас є. Ну, мінус у нас, я вчора спілкувався з управлінням культури області, ми з Юрком прийшли в гості подивитися, і ви думаєте, що звучить в управлінні культури області, які слова? Я так би вважав, що там мають звучати слова театр, література, мистецтво і щось таке. А там звучать слова балансоутримувач, казначейства, гроші не проходять, і управління культури, я так думаю, ну, витрачає багато своїх зусиль для того, щоб вибити гроші, щось знайти там для продвинути якийсь проект вже саме за гроші. Саме є дуже багато якихось речей, які заважають працювати в цьому напрямку. Тобто їм не вистачає творчості в певній мірі, так? Я не знаю, можливо, їм вистачає. Ну, вони зайняті тою рутиною, яка і вони це. Є люди, які, якщо б Журавель робив свою все, що він робить через управління культури, то він нічого не зробив. Ну, і так само і решта людей. І тут ми перейшли до того, про це мінуси того, що це система в країні, яка так відноситься до цього питання. І є заручниками цієї системи люди, які тут працюють. Ми там будемо ще дивитися, бо, можливо, щось можна буде там промоніторити на це пізніше. А є плюси в Рівному, саме і про це говорилось його, і якщо ми бачимо, що немає чогось такого, щоб Ельфілєвої вежі там куди і всі їдуть, але є людський потенціал. У нас шикарні люди, у нас дуже талановиті люди, дуже талановита молодь. А ви дивіться, що я спектаклі, вистави Рівненського театру обласного на ура. Всім подобається. Молодіжний театр я недавно відвідував, режисер Васильєв, шикарні вистави йдуть.
У нас маса поетів є, і молодих, і є у нас, і хто знає, там, які у нас люди є. У нас є, недавно я тільки спілкувався, Василь Кондратович Лящук, який переклав, він незрячий, і він переклав всі сонети Шекспіра українською мовою і вважається одним з найкращих перекладів. І про це ніхто не знає. Бо можна було б робити, і в нього такі гарні книжки англійською, українською мовою, це ж для школ шикарна річ. Ну, для батьків, щоб все читали. Я рекламую, тому що це важливо. І багато-багато фотомитці наші, там лірники і якісь, це можна робити дуже гурти, можна робити багато чого. Ну, і, треба, щоб був поштовх і підтримка, і не заважав хтось цього робити. Ну, ми з вами говорили про роботу управління культури. Власне, на які аспекти порадити управлінцям звертати більше уваги? Ми подивилися, що потрібно взагалі подивитися, там є якийсь план, що вони там роблять. Є якісь фестивалі, дійсно, якісь заходи, які вони проводять. І, можливо, подивитися, наскільки той заход дає заробляти Рівненщині. Я навіть не в смислі грошовому, а в смислі престижу. Чи робиться величезний заход, а з нього для того, щоб Рівненщина була і була знана, і люди самі відчували, що вони живуть в такому краю, де багато культурних подій або культурних осередків. Чи як воно на це впливає, чи не впливає? Можливо, ці гроші якось дивитися і ці, ну, навіть не гроші, а там зусилля направляти в інші боки. Це треба це все ще подивитися, глянути. Спочатку йде на багато ідей, багато ентузіазму, але я боюсь, що це у всіх цих людей, які радять зі сторони, вони стикаються з державною якоюсь системою, і там становиться якісь питання. Коли все ще хочеться, можна зробити. Да, бо питання, ну, і вони такі, насправді, якісь обмеження, які люди собі дійсно ставлять в якихось речах. Я не можу цього робити, тому що в мене немає на цього бюджету. А і що? І, ну, давайте підемо, давайте будемо питати, давайте зробимо, давайте покажемо приклад, давайте підемо територію беремо, а не просто сидіти, бо нема грошей. І шукати шляхи, дивитися, як можна щось мінімізувати, щось, ну, можна робити, можна шукати, можна звертатися. Ну, я думаю, що вони так і роблять, але... Ну, таке враження, що є люди, які самостійно роблять щось без підтримки. І воно працює. Да? І тому і ми зараз, якісь проекти, які в нас були, і мої, я їх дійсно, я приходжу, говорю, ось, готовий, нічого не треба. Ні грошей не прошу, нічого не треба. Я навіть, ну, не знаю, з чим ви можете допомогти. Але я хочу, щоб ви робили таке. Не журавель, ну, і журавель, і хтось інший, і хтось інший, і хтось інший, і ви. Щоб підтримали. Ну, не тільки підтримали, а робили, організовували, дивились. Вони щось роблять. Ну, я не критикую, я розумію, як їм тяжко. І тому оця штука, щоб ми разом, ми десь з боку подивились, ми щось допомогли в таких речах, але бачите, що... Ну, вони пов'язані багато чим, і є речі, які дійсно можна робити, але одне кажуть, що це ми там не можемо робити, бо ми не є балансоутримувач цього. А цей театр не на балансі міста, а на балансі області. А цей музей, він на балансі області, а люди приїжджають в місто. І замість того, щоб це зробити синергію і об'єднати для того, щоб, ну, якщо люди приїжджають на Рівненщину, вони можуть і Рівне, і область, і всі цим зайнялися якось разом, то є такі речі, мені здається, що кожен дивиться десь на свій кусочок, і нема цієї, гарне слово, от зараз кажуть, не в незалежності є сила, а у взаємозалежності. Я в бізнесовому і в такому сенсі кажу, не в політичному. І оця взаємо
дія, взаємозалежність дуже важлива. Як плануєте реанімувати культурне життя краю? Власне, які проекти є на меті? Оскільки, пам'ятаю, під час останньої зустрічі з Сергієм Рибачком ви висловили ідею провести міжнародний поетичний фестиваль. Реанімувати, ми будемо намагатися щось робити, та піднімати руки і піднімати там культуру, вдихати життя якесь. Але що стосується фестивалю, це фестиваль, я спеціально взяв тут собі бумажку, які країни. Це така річ. У минулому році на Всесвітньому поетичному фестивалі українська поетка Леся Мудрак отримала винагороду, першу премію, найвищу нагороду. І Україна має по принципу таких фестивалів перехопити цю естафету. Типу Євробачення, так. Да. І 15 країн світу мають, я тут взяв Британія, Шотландія, Німеччина, Туреччина, Польща, Литва, Угорщина, Словаччина, Австрія, Франція, Японія, Македонія, Швейцарія, Італія, Чехія. Це країни, які хочуть відвідати, приїхати. Він планується на жовтень, цей фестиваль. І зараз і мають підтримку від нового міністра культури і оргкомітет цього фестивалю. Вони думають, як краще його зробити в жовтні. Але до жовтня люди приїжджають і їх хотіли б побачити. І хотіли б вони побачити і країну, і деякі представники з цього фестивалю, і вони приїздять. І ми вирішили, Леся подзвонила і каже, давай покажемо Рівне. Я кажу, чому Рівне? Мене дуже тішить фраза, що вона відповіла, я до тебе гарно відношусь, ну, Рівне. Але я розумію, що тут недалеко, в принципі, від Києва, менше, ніж до Львова їхати. Тут все ж таки Західна Україна, тут є якісь моменти спокійні, і тут дійсно є їм, що подивитися. Якщо ми бачимо область, є тут моменти, людина їде з Японії подивитися на тунель кохання, бо бачив фотографії чи щось. Ну, це гарні речі. І Рівному 23 квітня буде презентація міжнародного фестивалю. Вони все розкажуть. Там буде поет з Японії, поетка з Шотландії, зірка еротичної поезії України і переможця минулорічного всесвітнього фестивалю Леся Мудрак, секретар спілки письменників України Сергій Пантюк, поет, і ще деякі люди, організатори перенації слов, літературний десант, так ми його назвали. І люди поважні в Україні, і оці закордонні люди, оця шотландка, вона приїжджала на Майдан декілька разів, тому що вони в Шотландії теж є такі пориви для свободи, ще з там хоробре серце, вона проводила ці паралелі. Так що це буде цікаво, і я хочу, щоб Рівно не випало потім з переліку міст, де буде відбуватися Всесвітній поетичний фестиваль, тому що там глобальний якийсь там тільки міста, де аеропорт, там ще щось. Я кажу, навіть якщо ми під це зробимо аеропорт, і хтось прилетить, то аеропорт вже залишиться, це ж гарно. Ну, як Євро, як Олімпіади. Ну, можливо, він буде якийсь, його вирішить зробити тільки в Києві, як в столиці. Але все рівно, якщо тільки в Києві, то нехай Рівно також вони прийдуть, як цей раз, знову відвідують, і нехай це буде в рамках цього фестивалю. Оця я вважаю, що і він має бути потім, вирішили його, щоб він на Україні залишився, да, навіть якщо свій всесвітній фестиваль поезії. І це буде гарно. І він відрізняється від інших фестивалів, тому що в Україні відбувається, їх є багато поетичних фестивалів, але і є міжнародні, але тут, якщо там міжнародні, там є хтось приїжджає з Америки, з Англії, з Франції, але вони читають вірші українською або російською мовою, то тут вже маса розвитку для перекладацької діяльності, для тренування перекладачів, бачити, як це робиться, як це читається. Дуже має бути гарна ця річ, але це не одне, це просто проєкт, який найшвидше приходить, і над ним зараз більше працюєш. Але я зараз піду на тиждень в відпустку, і потім я буду питати і шукати в людей, а що вони бачать, тому що люди знають багато чого, і багато чого хочуть, і є такі речі, які лежать просто на поверхні. І їх просто треба спитати, і вони скажуть, і вони самі зберуться і щось пане зроблять. Пане Андрій, хотіла повернутися все ж таки до презентації цього проєкту. 23 квітня, ви вже сказали, буде відбуватися в Рівному. Так, також ви розповіли,
якщо приїдуть письменники з-за кордону, з Японії, Шотландії, чи буде у рівнян можливість познайомитися з їхньою творчістю, чи будете влаштовувати творчі вечори? Да, це буде творчий вечір, великий один творчий вечір. Поки що це ми домовляли, що це буде в театрі, на малій сцені. Ну, може, буде багато бажаючих, якось будемо дивитись. Але вхід принципово, він безкоштовний. Взагалі, які умови участі у цьому фестивалі? Хто з письменників може взяти у ньому участь? Як початківці? Чи має бути На презентації самого фестивалю вони розповідатимуть, що за фестиваль, як брати участь, які тексти висилають, яких об'ємів. І, на жаль, тому що людей буде багато, ті, хто приїжджають. Для питань і запитань буде час, для виступів немає для того багато, щоб кожен рівненський автор міг виступити. Але це я ще питаю в них, чи як ми це зробимо. Але будуть зустрічі окремі, будуть зустрічі зі студентами, будуть зустрічі з викладачами, студентами, і окремо зустріч я розмовляв із Марком Оплачко «Література РВ», наше об'єднання, поговорив з Тетяною Горбуковою, щоб ми об'єднали літераторів молодих, і вони зустрілися з Пантюком Сергієм і з Іриною Новоставською, яка представлятиме конкурс «Коронація слова». Uh-huh. Тому що молодим авторам це цікавіше, ніж це загальні технічні питання під час самої презентації. На вашу думку, хто б з рівненських поетів та письменників міг би гідно представити наш край на літературній міжнародній арені? Я думаю, що це треба, щоб це були молоді якісь автори. Там треба дивитись на... Ви хочете імена, я не буду називати імен, тому що їх багато. І я когось можу просто забути. І мені буде незручно. Тому кожен матиме шанс, коли побачить, які там є вимоги. Я сам вимог не знаю толком, які вони там є. Але... Треба буде перекласти, знаю, що на англійську мову, а треба гарно читати, я думаю. Ну, там є якісь такі речі. І взагалі, мені здається, що будь-хто може це зробити, а вже журі відбиратиме по текстам, по цим речам. І тут такі речі є, що це може бути якийсь маститий поет, але дати не той вірш, а якийсь молодий дати вірш і попаде в ціль. Тому кожен може зробити і кожен може прийняти участь. Особисто ви будете приймати участь, чи все ж таки будете виключно як організатор? Я чекаю, я питав, чи я маю право це робити, чому б ні, мені казали, але я також йду по тим же самим цим критеріям. Да, я маю знати, скільки рядочків, скільки, якою мовою, яке що там. Який би вірш все ж таки представили на конкурсі? Я би представляв, зараз робиться переклад англійською мовою, переклад вірш «Мій джаз», який я багато читаю, але він великий, і він кожен раз розвивається, він йде. І останні якісь події, вони вплітаються, і там ми помітили, що там були такі речі, що не скажу, що наврочили, щоб так не брати, але... Щось дуже цікаво, що ти бачиш, що зараз виходить, це було ти там 3 роки тому, ти ще про це щось там упомянув. І оцей вірш, але він великий. Що зараз нового у вашій творчості є? Можливо, нам щось зачитаєте? Я зачитаю, я взагалі російськомовного такого. Російською мовою в мене вірші, але є українською мовою вірш, який я читаю як побажання, він такий легкий, не напружний, і він дійсно як побажання до нас, до всіх. І якраз я його почав читати, як воно гарно сходило, бо я читаю «Мій джаз» російською мовою, він де там є спів, і є такі мелодіка. І потім я перехожу на українську мову, і декому це дуже тішить цей момент. І там йде «Я бажаю нам музики в серці, нехай душу нам пісня зігріє, не крізь терени йти, а крізь терції досягати своєї мрії, щоб до успіхів йти з кожним кроком». І бажаю щасливими бути і кохати нестямно, глибоко, до оргазмів життєвих сягнути, щоб життя смакували гурманами і пишались, що ми земляки.
залишалися чарівнянами, не ставали, щоб ми рівнюки, щоб ніколи не знали поразки і вела нас вперед дорога, і щоб вірили в свою казку, в Україну, в себе та в Бога. От дуже гарно. І я вважаю, що з настроєм щось робити, то мені здається, що всі ті люди, які призначені радником, вони повинні, там будуть такі моменти, коли буде розчарування, будуть перші якісь непорозуміння, але це люди, які хочуть щось змінювати, і це не закрите коло. Я вважаю, що це гарний момент комунікації із владою. Якщо маєш радника, я дуже відкрита людина, в мене дуже багато друзів, мене знають багато людей, вони можуть мене спитати, я скажу, є ідея отака, давайте подивимось, чи вона може бути втілена в життя, чи давайте не подивимось, давайте ми подивимось шляхи, давайте ми будемо вирішувати, що можна зробити, і паралельно роблячи якийсь невеличкий проєкт, який все рівно має щось принести гарного, ми будемо завжди дивитись, що ще можна зробити для того, в журавля там бешених ідей, це вся його ця шевелюрна голова там повно. Пане Андрію, на жаль, наш час вже вичерпано. От наостанок питання, яким ви бачите ідеальним культурне життя Рівного, і чи, на вашу думку, впораєтеся з Юрком із такою складною місією реанімувати? Ідеальне культурне життя, воно, культура, це ми тут багато говорили, такий поверхній цей, але це має бути внутрі, і це має бути в серці і в розумінні. І коли я двічі ходив на спектакль, то неоднаково мені в наш театр, і коли Петрів виходить і потім каже, діти, схаменіться, що ви їсте, що ви граєте в телефони, що ви йдете молитва за Україну, йдете, що ви робите. І оця культура в дітях, і вчителі червоніють, і це неприємно. А він правду говорить, і це правильно, і з дітей культура це має починатися, і культура у людей, і культура, щоб ми не попали в теорію побитих окон, бистро скажу за одну хвилину, коли одно вікно розбите, то тоді і камня кинуть і в третє, і в четверте, і в п'яте, і в десяте, і все буде в побитих окнах. Якщо застіклити і не буде цього, не будуть писати камні. Хоча б спершу. І культура має бути в собі, і в голові, і в розумінні, і в поведінці. І тоді, я думаю, що ми вийдемо, і управління культури в нас буде вже і в країні думати, і там будуть появлятися слова в них в лексиконі, як театр, література, художнє мистецтво, а не баланс, гроші, казначейство, і ви не знаєте, як це погано. От. Тому на цій ноті, для того, щоб кожен з нас цю культуру ніс в собі, тоді і тим людям, які працюють і в управлінні культури, і якісь митці, що роблять якісь гарні речі, тим буде всім легше. Що ж, дякую вам за розмову, натхнення вам, дякую. І нехай все, що запланували, обов'язково збувається. Дякую. Вам, наші любі, нагадую, сьогодні ми спілкувалися із новопризначеним радником очільника краю з питань культури поетом Андрієм Пермяковим. Побачимось вже за тиждень. Приємного вам вечора в компанії телеканалу «Сфера ТВ». Залишайтеся з нами.